Це вперше у обласному краєзнавчому музеї звучить трембіта. Коли ми місяць тому відкривали виставку, її, на жаль, не було, бо ця трембіта їздила до міста Франківськ, Івано-Франківськ, де відбувалося встановлення рекорду трембітарів. От мене її, можна сказати, позичили, і їм вдалося зібрати організаторам 146 трембіт. От 146 трембіт затрумбило 25 грудня на вулицях Івано-Франківська. Трембіту до краєзнавчого музею Андрій Ляшук приніс на демонтаж виставки традиційних народних інструментів. Вона діяла протягом місяця. Виставку таку ми зробили вперше. Вона із колекції нашого краєзнавчого музею музичних інструментів традиційних і з великої, гарної, цікавої колекції нашого відомого лірника рівненського Андрія Ляшука. Ляшук грає, Ляшук співає, Ляшук знає все про музичні інструменти. Закриває цю виставку у форматі творчого вечора Андрія Ляшука. Пану Андрію я даю просто ці ножиці. Він має право зрізати, бо вони прив'язані на такій звичайній линвочці інструменти. Він зрізає, грає і складає. Так демонтується виставка. Ми робили фільм про українську музику, і вийшло так, що саме Андрієві ці слова, вони не увійшли, бо дуже стислий час був в фільмі, але, власне, він виступив як консультант. І коли він розповідав про ліру і це демонстрував, то в результаті це вилилося в цикл передач, ви не повірите, на шведському радіо. І я дізналася, що ці інструменти тоді від нього настільки близькі до західних, до скандинавських, от, наприклад, там були Линка і та сама наша ліра. Вече тріє зарі, о Христос одари, і ровод їх пригласив, де ідете і спросив. А цю старосвітську ліру, зі слів Андрія Ляшука, можна почути у фільмі «Пекельна хоругва» або «Різдво козацьке». А от скільки традиційних музичних інструментів він зібрав у своїй колекції, сказати не може. Крім тих інструментів, які побутують в різних регіонах України, тут є ще інструменти, які побутують в інших народів. З території Балканів, Туреччина, Греція, Сербія. Із далеких країн є японська флейта сякухаті, є індійська флейта бамбукова бансурі. Виставка завершує свою роботу, але в нашому музеї є плани, є думки, є бажання, що вона поїде по області. Скажімо, ось Березнівський краєзнавчий музей вже запитував, чи можемо ми показати таку виставку для своїх земляків. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.